Пожежі на Житомирщині та у Чорнобильській зоні тривають вже зо три тижні. Надзвичайники борються з вогнем цілодобово, рятують життя та ліси. Поки там гасять, на Донбасі вирішили зайвий раз нагадати жителям, як поводитися з вогнем. Тим, кого немає вдома, лишають листівки у поштовій скринці, а кого зустріли, віддають особисто. Як виросло, бачать багато, палять. Не знаю, хто, що. Балуються діти, взрослі. Визиваємо МЧСників, вони приїжджають і займаються своїм робочим ділом. Поруч з вами, нагадую, що знаходиться відкрита територія, де знаходиться очеред. Люди кажуть, займання бачать чи не щотижня. Дим та згорілий очерет летить прямо на подвір'я, розповідає Олексій. Чоловік вважає, винуватців треба карати. Штрафи біть копійкою. Може, один-два рази хтось заплатить, може, подумає. На фоні всього возгорання по всій Україні, що везде все горить, а тим більше тут камиш, він дуже сухий і велика площадь. Може перекинутися і на дома, і на поселок. Таких небезпечних ділянок багато як на околицях, так і всередині міста, розповідають надзвичайники. Тому важливо постійно нагадувати жителям правила безпеки, адже штрафи нещодавно виросли у 18 разів. Зараз ми з вами бачимо відкриту територію, тут постійно горить у нас суха рослинність. Поспілкувалися з мешканцями, розповіли їм, що не потрібно спалювати суху рослинність. З початку року на Донеччині рятувальники загасили 16 лісових пожеж на загальній площі більш ніж 8,5 гектарів. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».